Він такий солодкий і смачний, але чи все ми знаємо про цукор, чи є шкода від нього? А може цукор – це одна з основних причин серйозних захворювань? Дізнаємося за мить. Ми їмо цукру набагато більше, ніж думаємо. В середньому людина вживає близько 26 ложок цукру на день. Це становить 40 кілограмів на рік. Ми все одно їдимо якісь печені, все одно у нас є якісь інші продукти, підслащені ізначально производителем. І ці кількість сахара, в общем-то, мало вредні. Цей продукт чоловіку в чистому виді, по большому счету, не нужен. Компроміс дієтологічний знайден где-то примерно на дозі примерно 50-60 грам в сутки. Цукор – вуглевод у чистому вигляді. Ні вітамінів, ні мінералів, ні інших корисних речовин цей продукт не містить. Проникаючи в організм, цукор під впливом травних соків розщеплюється на глюкозу і фруктозу і надходить у кров. Наша поджелудочна железа повинна работать в три силы, вырабатывать большое количество инсулина для того, чтобы переработать этот сахар. Дальше запасы гликогена печени, они не, так скажем, не бесконечны. То есть инсулин, который производит поджелудочная железа, переводит глюкозу крови в гликоген печени. Дальше печень начинает синтезировать из глюкозы уже жир. Шкода цукру и в том, что он сприяє руйнуванию зубной эмали. Выражение мамы по поводу того, что не ешь сладкого, а то кариес будет, оно совершенно, к сожалению, оправдано. Дети и сладкие продукты, в общем-то, достаточно сложно совместимы. Цукор створює почуття помилкового голоду і, увага, знижує силу імунної системи в 17 разів. Чим більше цукру у нас в крові, тим слабкіший імунітет. Ухудшення роботи уже кишечника. То есть многие продукты, многие бактерии, которые живут в кишечнике, они очень хорошо начинают размножаться. Условно-патогенные микробы, такие как кишечная палочка и многие другие, именно при избытке сахара. Мы представим брагу. То есть в брагу нужно добавлять сахар. Практически то же самое происходит в кишечнике при избыточном количестве сахара. То есть мы поставляем туда інгредієнт, на котором, собственно говоря, начинается брожение в кишечнике. Багато хто вибирає коричневий тростинний цукор. Коштує він дорожче за білий, але нічим його не кращий. Обидва чиста глюкоза з однаковою калорійністю. Те количество мінеральних вітамінів, веществ, которые могут содержаться в этом небольшом количестве добавок, которые окрашивают сахар в коричневый цвет, не делають його намного більш полезним. А як же фруктоза? Здавалося б, ось вона – панацея для ласунів. Але ні. Виявляється, вона ще більш небезпечний компонент, ніж глюкоза, і викликає більше порушень метаболізму. А ще фруктоза втамовує голод гірше, ніж цукор. А значить, з'їдаємо ми її в рази більше. І вона перетворюється на жир.